в доньок заступника міністра оборони Росії виявили, до речі, американське громадянство. Що ж таке? Де ж патріотизм? Навальний Лайв, який не бутерброд, про це повідомляє. Права рука Шойгу Олексій Криворучко започаткував цілий бізнес США, купив там квартиру вартістю в кілька мільйонів доларів. А щоправда, бізнес переоформив на свого співробітника, який мав налагодити в Америці продаж зброї заводу Калашніков. Не знаю, чи цим лайном там взагалі цікавляться, але раніше заступник міністра оборони був основним власником цього підприємства. Що цікаво, нині в Міноборони РФ він відповідає за розробку і постачання зброї, якщо така прекрасна корупція